Самооборонівці допомогли матері загиблого на Черкащині журналіста. Для самотньої літньої жінки вони зібрали 10 тисяч гривень. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав сотник самооборони з Корсунщини Олег Собченко. Майданівці обіцяють ще й завершити ремонт у будинку Сергієнка, який той почав ще за життя. Нагадаю, на початку квітня журналіста та громадського діяча знайшли вбитим у лісі на Корсунщині. На тілі Василя Сергієнка були численні сліди від тортур. Винних у його смерті досі шукають.